Так, любі друзі, доброго дня! Ми сьогодні з вами будемо готувати салат з морської капусти. Нам потрібна сама морська капуста, морква, цибуля, 2 зубчика чеснику, соєвий соус, олія, сіль, перець. Гірчиця. Так, приступаємо. Розкриваємо. Так, висипаємо в миску нашу капусту морську. Так, висипали морську капусту. Зараз будемо натирати моркву. Так. Натираємо моркву. Так, натерли морку, даємо до капусти. Так, зараз на дрібній терці натираємо чесник.
Натираємо 2 зубчика чеснику. І будемо чеснокодавкою. Так. Зараз будемо робити соус до нашої морської капусти. Так, видавили чесник. Так. Зараз будемо нарізати цибулю. Так, цибулю полукольцями нарізаємо. Так, цибулю ми нарізали. Даємо до нашого чеснику. Так, додали до чеснику. Зараз беремо соєвий соус. Так, беремо соєвий соус, здаємо. До цибулі даємо трошки горчиці. Даємо трошки горчиці. Так. Солі. Солимо, даємо перець, перемішуємо нашу цибулю, чесник. Перемішали. Перемішали. Даємо
Олію. Так. Перемішуємо ще раз. Додамо ще трошки соєвого соусу. Так. Додали соєвого соусу. І даємо до нашої капусти. Так. Так. Додали до нашої капусти. Зараз будемо перемішувати. Thank you.